ДСНСники з Рівненщини засвітилися у масштабній корупційній схемі. Їх викрали працівники СБУ. Учасниками злочинної схеми є посадовці ДСНС відразу з кількох областей України. Не виняток і Рівненщина. Посадовці ДСНС вимагали хабарів від директорів АЗС, торгових центрів та великих компаній. Щомісячні прибутки від схеми становили понад 10 мільйонів гривень. Злочинна діяльність полягала в системному отриманні незаконної винагороди, тобто хабарів, від підприємців за погодження дозвільної документації. Учасниками злочинної схеми є посадовці ДСНС України та керівники її регіональних підрозділів, серед яких управління в Дніпропетровській, Харківській, Житомирській, Кіровоградській, Рівненській, Львівській, Чернігівській, Волинській, Чернівецькій, Хмельницькій та Запорізькій областях, а також посадовці інших держустанов, які залучили до участі приватних осіб. За даними СБУ, посадовці ДСНС вимагали від керівників великих торгових центрів та компаній хабарі за прискорене погодження дозвільної документації, необхідної для ведення підприємницької діяльності.